Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Як завжди в нашій програмі ви знайомитеся з унікальними новинками друкованого слова та з відомими творчими особистостями. Отож, у нинішній програмі я запрошую вас до знайомства з відомою книжкою українського дисидента, політв'язня, громадського діяча та політика Левка Лук'яненка. Назва цієї книги – «Незнищенність», і вона відкриває вражаючі факти з української історії. Однак спершу запрошую до знайомства з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Ось уже майже розпочався новий навчальний рік, а першокласники цього року будуть, звичайно, знайомитися з українською абеткою. У цьому цікавому пізнавальному процесі допоможе і цікавинка «Чарівна азбука». Тут до кожної літери української абетки подано цікаві завдання. Крім української абетки, у першому класі школярі вивчатимуть також математику. І для того, аби знайомство з математикою було справді приємним, ми можемо звернутися до цікавинки «Підготовка до розв'язування задач – це завдання з калькою». Навчання у школі, особливо для першокласників, це цікавий пізнавальний процес, адже діти знайомляться з таким цікавим навколишнім світом. У цьому процесі школярам, їхнім батькам і вчителям допоможуть новинки, які називаються «Вчимося орієнтуватися в просторі», «Цікаві сліди», «Цікаві доріжки» та «Завдання з калькою». Поряд із навчанням дітям ще кортить погратися, і це природньо, тому діти можуть звернутися до цікавинок, таких українських казок, це є унікальні книжки, оскільки тут запропоновані розмальовки і також мультфільми, і назви цих видань «Лисичка та журавель», «Пан Коцький», «Коза Дереза», у кожній з цих розмальовок вміщені кілька казок. Проте у скарбничці дитячої літератури є також справжні казки, де є текст і де вміщені доволі оригінальні зображення. Серед цих казок є і видання «Руда коза та дід Улас» та «Сірко». У різноманітних книжках діти черпають життєву мудрість і вчаться бути добрими. Отож, у цьому найкраще переконатися ми можемо, прочитавши українські народні притчі, а вони запропоновані у збірці, яка називається «Хліб і золото». Колоритними, пізнавальними, а інколи навіть і дотепними є казки нашого талановитого краянина, видатного українського письменника Богдана Лепкого, і вони запропоновані в ось такому виданні. Дитинство письменника і громадського діяча Богдана Лепкого справді було цікавим, і в цьому ми можемо переконатися, прочитавши біографічний твір автора, який називається «Казка мого життя». Під час виховного процесу, чи то у школі, чи в родинному колі, нам обов'язково потрібно звертатися до хороших книг. Серед таких хороших дитячих книг є і новинка Дмитра Чердниченка «Тупці, лялю, тупці». У цьому виданні ми можемо знайти оповідання, казки, загадки, віршики, забавлянки, які точно сподобаються маленьким читачам. Проте інколи дитинство буває нещасливим, і особливо це стосується того дитинства, яке проходить в умовах війни. Отож, цій темі присвячена історія Володимира Рудківського «Потерчата». Найкраще перевірити, наскільки ми є ерудованими, допоможуть загадки, а нові загадки запропоновані у цікавинці, назва якої – «Загадки для малечі про цікаві речі». Тут вміщено загадки як про живу природу, так і про неживу. Згадаємо, наскільки складним для нас був звук «Р». І тепер у скарбниці літератури існують певні засоби, які допомагають нам працювати над вимовою цього звука. До цих засобів ми можемо зарахувати і видання, яке з'явилося у видавництві «Навчальна книга Богдан», так звані логопедичні кубики. У цих кубиках ми можемо знайти слова, у яких вміщена літера «Р», і до цих слів вміщені також зображення. За посередництвом відповідних новинок діти можуть також тренуватися у вимові звука «л». У цьому теж допоможе відповідний навчальний засіб. У початковій школі українські школярі вивчають англійську мову як обов'язкову навчальну дисципліну. У цьому процесі дітям також допоможе і видання «Brush Up Your English» – це посібник для позакласного читання. А багато цікавих завдань християнської етики та навіть приклад вертепу нам пропонує видання «Подорож дорогою добра». Це конспекти уроків та виховних заходів із християнської етики для 1-4 класів.
Ми багато знаємо про нашого видатного генія Тараса Шевченка, а з нагоди 200-ліття від дня народження нашого славетного Кобзаря ми можемо дещо оновити свої знання. І в цьому нам допоможе цікавинка Марії Чумарної «За тебе молюсь» – це штрихи до портрета пророка. З чим у нас асоціюється Україна? Відповідь на це питання може бути довгою, адже Україна – це калина, верба, це Києво-Печерська лавра, це вишиванки, це писанки. Про це все нам розповідає художньо-інформаційний довідник «Символи українства», якому вміщено багато цікавої пізнавальної інформації про українську культуру. Тому ця книга буде цікавою як для українців, так і для іноземців. Земля, вода, вогонь, рушник, рослини чи одяг – наскільки це все тісно пов'язане зі світом українця, нам розповість пізнавальна книжка «Українські прадавні обереги». Спокон віків тварини відігравали важливу роль у світі українців і продовжують цю роль відігравати донині. Про це нам розповідає відома дослідниця української звичаєвості та етнограф Лілія Мусіхіна. Отож, про те, як українці сприймали тварин, ми можемо дізнатися, прочитавши книжку Лілії Мусіхіної «Звірослов. Міфологема тваринного світу українців». Як формувався світ української духовності та світогляд українців, нам найкраще можуть розповісти міфи та легенди, які запропоновані в такому виданні, автором якого є відомий український етнограф Валерій Войтович, назва цього видання «Міфи та легенди давньої України». Вірші військово-патріотичної тематики у своїй творчій скарбниці залишив відомий англійський письменник Рюдьярд Кіплінг. Тепер ці твори прочитати ми можемо завдяки новинкам «Хлопчина незухвалий» та «Діти». Кошти, отримані від продажу цих книжок, підуть на допомогу українським родинам, сини котрих загинули, захищаючи батьківщину. Відомий український політик, громадський діяч та дисидент Левко Лук'яненко є автором книжки, яка показує вражаючі факти з українських політичних реалій. Назва цього видання – «Незнищенність». Отож, далі пропоную дізнатися більше про цю книжку і переконатися у тому, наскільки шокуючими є факти з нашого українського життя. Учена книжка. Вона є, знаєте, журналістична реакція на ті події, які відбуваються в Україні. Але журналіст, він може писати щось поверхове, а я хотів, знаєте, проникнути в суть справи. Хоча, звичайно, тут є і такі речі чисто політично-прикладного змісту. Ну, наприклад, тут є, от чому на Україні не збудований нафтовий термінал. Це була ціла боротьба. Бо план зробити нафтовий термінал для того, щоб зменшити залежність України від Московії, цей план давно був, але його так ніколи не змогли виконати. Чому не змогли виконати? Бо антиукраїнські сили зорганізували демонстрацію в Одесі, приїхали туди з Москви і наші такі перевертні різні, вони там почали організовувати величезний шум, що якщо тут буде нафтовий термінал, то це буде проливатися нафта, це буде шкодити на землю, на оточення і так далі, і реально зіграли. А у Верховній Раді, біля 100 депутатів голосували проти будівництва нафтового терміналу. Хто ці люди? А ці люди ті, яким, знаєте, нафта, яка надходила із Росії в Україну, а вона йшла їм у кишеню, ну, частково, звичайно, на загальну обробку і на бензин, на забезпечення паливно-мастильними матеріалами, але частково вона йшла їм у кишеню у вигляді доларів. І вони, звичайно, категорично проти цього. І от про це написано. Тому то люди, то вороги розвитку української економіки, то вороги України. От я дав їхній список і написав, що хто, шановні, так би мовити, читачі, запам'ятайте прізвище цих людей і в майбутньому ні в якому разі не проголосуйте за них, щоб вони більше не попали в Верховну Раду, бо вони вороги України. Це одна тема, вона була дуже важлива, дуже важлива. Друга тема – це як усунули Ющенка. Наступна доля Ющенка – це таке діло, вона вже там змінила багато що і в нашому уявленні, бо Ющенко виявився не державник, а проповідник. Але коли він був прем'єр-міністром, то перевели оплату людям за роботу із натури на гроші. Це був великий крок. Почали платити пенсії. Він
зробив багато доброго, багато доброго. І потім, як його усовують? Як його усовують? От проблема, чому його усунули з посади прем'єр-міністра, це пов'язано із наміром цього президента Кучми. Це була складна ігра, складна ігра Кучми з урядом. Ось, і конкуренція Кучми з майбутнім кандидатом на посаду президента. Ну, це, знаєте, така політична боротьба, яка велася не відкрито, закрито, але разом із тим, це, знаєте, дуже гостра політична боротьба. От тут є список тих, хто голосував за усунення Ющенка тоді. Вперше ці факти оприлюднили для читачів? Так, це вперше воно було оприлюднено. Нарешті є проблема, скажімо, чи існує в Україні антисемітизм. Це проблема така, яка цікавить багатьох людей. І я поставив питання, розумієте, як? Там кілька аспектів юридичних, там, знаєте, потім, що таке євреї і антисемітизм і так далі. І я цю тему висвітлив доволі добре, доволі добре. І ще одному, я знаю, що серед євреїв поширене звинувачення Хмельницького, поширене там Петлюри, поширене звинувачення в антисемітизмі. А я поставив питання, як? Чому, власне, українці виступали проти євреїв? А чому євреї виступали проти України? Україна була окупована поляками. Наше священне право боротися проти окупації за свободу і за свою державність. Чому євреї не стали на бік українців, а чому вони були на боці окупанта? Якби вони перейшли на бік нас, хто справедливо боровся проти окупації, їх би не чіпали. А якщо вони стали на шлях окупанта і поводилися дуже грубо, ну то хай пробачають, але українці діяли проти них так само, як проти інших окупантів, то вина їхня в тому, що було таке ставлення. Така сама річ із Петлюрою. Його звинувачували теж в антисемітизмі, хоча він ніякий антисемітизм ніколи не був. Але коли євреї засилали свою агентуру в один полк український і в другий полк і натравлюють, каже, що а оті хочуть проти вас виступити. Така провокаційна діяльність, вона потім викривалася, і потім самі полковники, розумієте, ну, як би сказати, наводили справедливість. Тобто в такому плані. Це в дійсності, я вважаю, що це дуже розумний підхід, і проти мене ніхто не гавкнув із євреїв, бо вони бачать, що є конкретні факти і конкретна логіка. Чому в 17-х і 20-х роках євреї були не на боці українців, які боролися за свою державність, а на боці окупантів, перестаньте допомагати окупантам, і тоді зміниться ставлення до вас. Ось. Ну, такі речі. От. І інші тут такі от речі є. А що стосується, скажімо, ну, такого от незнищенність. Слово незнищенність походить від чого? Від того, що українська нація формувалася на цій землі спокон віків. Спокон віків. І через українську територію пройшло багато різних всяких, ну, колись було переселення народів, то переходили багато. Хтось із тих, хто переходив через українську землю, там, ну, мадярі колись переходили, потім там половці і інші, хтось із них залишався на українській землі. То в процесі от цього боротьби з тими різними, знаєте, навалами, українці в бою не завжди перемагали, але українська культура перемагала їх, і вони, прийшовши сюди, якщо залишилися, а далі не пішли, то вони становилися українцями. Чому? Бо Україна є під певним кутом до сонця. Сонце Україну освітлює під певним кутом. Вода, яка є на Україні, вона є відвір ґрунту нашого. І все росте, і люди ростуть в результаті взаємодії сонця з водою. Через те, що це явище вічні, сонце і вода, через те і ми тут вічні. Бо ніяка зовнішня сила не може знищити те, що є вічне. На завершення нашої програми хочу побажати вам, любі друзі, з нагоди української незалежності, багато щастя, любові, добра і, головне, миру. І пам'ятайте, що за будь-яких обставин книжка залишається вашим хорошим, надійним другом. Побачимось в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.